17 лютого на прийом до міського голови завітав тисячний відвідувач. Два роки тому у відділі роботи зі зверненнями громадян з'явилась добра традиція – визначати ювілейних відвідувачів. Ця традиція надзвичайно подобається як самим працівникам відділу, так і, звісно ж, відвідувачам. Це вже два роки, як триває у нас ця щорічна акція. Крім того, ми відзначаємо не тільки тисячного, ще й п'ятитисячного клієнта. І у нас є клієнт. Ми також паралельно відзначаємо клієнти, які отримують довідку тисячні, і клієнти, які отримують у нас адміністративні послуги по зверненням. Цього разу пощастило пенсіонеру Володимиру Шатило. Питання, з яким він звернувся до міського голови, не надто оригінальне. Я, значить, сьогодні прийшов з питанням до міського голови по вопросу свідоцтва. Мені треба свідоцтво о реабілітації. Раніше була у мене справка, і ця справка везде, скажімо, в газ пойдеш, там 50% скидки. Але на якнайшвидше вирішення проблеми пан Володимир дуже сподівається. На жаль, тисячний відвідувач не отримує якихось надзвичайних привілеїв для вирішення своєї проблеми. Працівники відділу звернень пояснюють це так. Справа в тому, що у нас всі питання пріоритетні, так як ми працюємо на наших громадян. І в зв'язку з тим ми всі питання розглядаємо пріоритетно. Але з порожніми руками щасливчиків не відпускають. Пан Володимир отримав особисто від міського голови вітальну листівку та сувенірну продукцію. Анна Вабішевич, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».